нас сьогодні розпочинається благодійний аукціон «Перемога починається з тебе». Ви всі знаєте, що чого ми прагнемо всі – це миру, а мир – це наша перемога. Щоб ми перемогли, потрібні потужні та міцні Збройні Сили України. І саме цей захід направлений на те, щоб зібрати гроші на допомогу Збройним Силам України. Кожна гривня йде на підтримку Збройних Сил України. Сьогодні у нас представлені різні роти, це і картини, і антикваріат, і книжки, і багато всього іншого. Серед таких родзинок можемо відмітити, що завдяки нашим партнерам ми змогли привезти до Полтави трофеї з підписами Героїв України. Це і монети, і марки з підписом головного командуючого Збройних Сил України Валерія Залужного. Кирила Буданова, начальника головного управління розвитку. Тобто наша мета – об'єднати бізнес, політиків, меценатів, для того, щоб ми могли всі зібрати кошти ще додатково на наші Збройні Сили України заради перемоги. Всі ці люди, які сьогодні прийшли на цей захід, вони і так багато допомагають, тому ми їх і назвали, що ми ще напряглись, якщо ми будемо частіше напружуватися, працювати заради перемоги, це наше головне завдання, тим більше ми будемо досягати успіху.